мешканка Відьополя, опікує. З листом, що її прохання не було розглянуте по суті селищної ради, і вона не отримала відповіді також по суті. Суть її прохання. У неї на її опікунстві двоє неповнолітніх дітей. Дівчинка і хлопець. Вони стали сиротами. Також у неї син інвалід третьої групи і син, який зараз перебуває на військовій службі з 7 березня 2022 року, тобто в Збройних силах України. Вона звернулася до селищної ради, щоб їй виділили додатково для розміщення її такої сім'ї кімнату в колишній приміщенні бібліотеки за адресою вулиця Тараса Шевченка, 40. Звертаю вашу увагу, колеги. Ви чітко почули запитання пані, я не буду називати прізвище опікуна. Почули запитання. Вона просить розширити її місце проживання за рахунок приміщення колишньої бібліотеки. Яку відповідь повинна була отримати ця заявниця? Дуже коротко і чітко. Перший варіант, що селищна рада розглянула заяву і погоджує таке надання за вказаною вами адресою, просить надати такі-то документи. Або другий варіант, що селищна рада розглянула і не може надати це вам приміщення по таким-то причинам. Все? Все. У мене відповідь. Коли я прочитала цю відповідь, і жінка в мене запитала. Вона сказала, може ви грамотніша? І скажете, мені дозволили чи заборонили? Коли я прочитала цю відповідь, маючи дві вищі освіти, я їй відповіла, що вам нічого не відповіли. Не за, не проти. Вам не дали згоду на надання і вам не відмовили. Три речення. Хто така пані Вікторія Сонцева, яка готувала цю відповідь? Ви юрист? Який досвід ви маєте робити? Шість років, але тут я працюю нещодавно, я працювала в відділі разу. Яке це має значення? Скільки? Шість років. Вас вчили, ви проходили стажування, вас вчили давати відповідь громадянам. Конкретну, чітку. Я вам сказала два варіанти. Одне речення. Три! Отакий лист. Три абзаци. Сідайте, будь ласка. Відповідь. Послухайте. Перший абзац. Початок і ви крапка. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Із семи рядків перше речення складається, так? Тобто, коли ти прочитаєш першу фразу і дійдеш до кінця, ти далі не зрозумієш, що хотіли сказати. Читаємо перший абзац. Розглянувши вашу заяву щодо виділення додаткової житлової площі, Відьопольська селищна рада повідомляє, що згідно статті 30 Закону України про місцеве самоврядування, селищна рада, як орган місцевого самоврядування, може надавати вільне майно комунальної власності, яке передбачене для проживання. Керуючись Житловим кодексом України та книгою обліку осіб, які перебувають в черзі на отримання житлових приміщень, таке майно надається з дотриманням вимог порядку черговості. Ви зрозуміли? Навіщо це громадянство? Яке навантаження воно несе? Другий абзац. Одночасно повідомляємо, що житлові приміщення, які надаються громадянам для проживання, мають бути благоустроєними стосовно до умов даного населеного пункту відповідати санітарним і технічним вимогам. У вас заявниця ставила питання, що у неї приміщення розвалене. Вона просить ремонт. Що ж ви їй відповідаєте? Далі. Звертаємо вашу увагу, що при вирішенні
вирішенні питання призначення вас опікуном детально розглядалося питання житлової площі з метою розміщення дітей за вашою адресою. І що? Розглядалось, який висновок? Повідомляємо, що згідно Житлового кодексу України та правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм житлових приміщень в Україні, затверджених постановою Ради міністрів УРСР, 1984 році. Ваш син, який є військовослужбовцем, має право стати в чергу на квартирний облік. Громадянка, третє питання задаю. Громадянка у вас питала, чи поставить її сина на облік, чи не поставить? Чому ви, громадянці, не надали конкретну відповідь? І ще раз повторюю, що вам перше, вам буде надана затребувана вами площа. І друге, вам не буде надана по таким причинам. Ви проявили повну некомпетентність, непрофесійність, повне профанство і бездушне ставлення до, взагалі, до заявника. І всі, хто після цього підписав таку дурну відповідь, несе точно так же відповідальність на етапі цього всього підготовки і підписання. Так от, прошу протокольно запланувати, не відкладаючи у довгий термін, засідання опікунської ради з розглядом вказаного питання. Піднімете, у вас є заява громадянки і відповідь є. Підготувати з повною розкладкою, яке житло, квадратура, відповідає, не відповідає, з фотографіями і з конкретним вирішенням цієї проблеми. По суті. Все. Можу звернутися до асоціації міст. Дивіться, на мій погляд, там зрозуміло написано, що немає приміщень, які були б придатні для життя, які відповідали санітарним умовам. Такої фрази не написано. А хто підписав? А відповідь хто підписав? Ну вона взагалі не читає відповіді, коли підписав. Це приміщення комунальної власності? Це питання обласної. Так? Ви ж маєте його право надати? Маю. Навіть якщо воно відповідає санітарним умовам, ми перевести його. Просто треба забити процедуру, правильно? Із запрошенням заявниці і мене також. У зручний для заявниці час. У зручний для заявниці час. Це по-перше. По-друге, якщо ви військовослужбовцю радите ставати на облік і так далі, то ви повинні йому підготувати всі документи. Вам про це відомо, про роботу із воїнами Збройних сил, що покладається оформлення всіх документів. Не послати його, що він приїде і буде ставати там на чергу. А ви повинні були передати його в службу соціального захисту під опіку вже і до його приїзду підготувати. Якщо вони ставлять це питання, ну вони ж не ставлять це питання, що йому треба на облік стати на чергу. Навіщо ви йому пишете про це? І він же не задає це питання. Задала бабушка, будемо так говорити, бабуся, яка є питання.